Доброго дня, шановні глядачі! Я рада вітати вас на телеканалі «Миколаїв». В ефірі програма «Розмова на тему» в студії Анастасія Михайлюк. Сьогодні ми поговоримо про читання і, зокрема, про те, яким чином сьогодні сучасні бібліотеки для дітей та молоді пропонують зустріч із книгою і не тільки із книгою. У нас в студії шановні гості пані Тетяна Жайворонок, директор Миколаївської обласної дитячої бібліотеки імені Лягіна. Вітаю вас, пані Тетяно. І пані Ганна Чмальова, провідний бібліотекар з обслуговування читачів учнів 5-9 класів. Я рада вітати вас, пані Ганно. Сьогодні, коли ми говоримо про інформаційний простір, надзвичайно багато електронних носіїв інформації, надзвичайно багатий вибір цих електронних носіїв інформації і все більше доступу саме у дітей до цих джерел. В той же час ми можемо із сумом констатувати, що паперові книжки користуються все меншим попитом. Яким же чином сьогодні ми можемо, якщо не примножити, то хоча б зберегти любов до читання серед дітей та молоді? Дякую. Я хочу сказати, що ми проводили таке невеличке дослідження не тільки серед читачів нашої бібліотеки, а серед дітей молодшого та середнього шкільного віку. І все ж таки ці діти, вони, для них переважно більш цікава книжка саме друкована. Тому що вона має кольорові обкладинки, вона має ілюстрації кольорові, тексти більш доступні. Да, так, можливо, діти, які більш старші, молодь, вона більш їм цікаві книжки електронні, але все ж таки більш маленькі діти, вони книжка друкована для них цікава. Тим більше, що в фондах, наприклад, нашої бібліотеки дійсно дуже багато кольорових, яскравих, змістовних і саме цікавих книг для дітей. І крім того, бібліотеки, сучасні бібліотеки, ми вважаємо себе сучасною бібліотекою, є не тільки центром читання дійсно, а є і такою центром такої дитячої громади, якщо так можна сказати. Uh-huh. І ми, пропагуючи книжку, розказуючи про книжку, використовуємо дуже-дуже багато різних методів, заходів, зацікавлюємо наших дітей. І дійсно, у нас дуже багато читачів, які з задоволенням беруть книжки для читання. Ви говорите про численні заходи, і отут мені хотілося б зупинитись більш детально, які саме заходи може провести бібліотека, тому що ми все-таки звикли, що бібліотека – це місце зустрічі з книгою. Коли ви говорите про заходи, що маєте на увазі? Бібліотека, особливо дитяча бібліотека, бібліотека для дітей, має можливість за допомогою різноманітних заходів саме цікавити і знайомитись з книгою. Це буде багато таких заходів, які проходять в стінах бібліотеки. Крім того, ми виходимо зі стіни бібліотеки, що я маю на увазі? Ми проводимо заходи і в Палаці творчості учнів міста Миколаєва. Це такий великий щорічний захід, як відкриття Всеукраїнського тижня дитячого читання. Коли він проходить? Він проходить в березні місяці. Mm-hmm. Останній тиждень березня, коли канікули весняні, це тиждень дитячого читання. І напередодні ми завжди відкриваємо великим святом цей тиждень. І в цьому минулому, 2015 року, ми відкривали Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Тобто цей захід ми проводили спільно з Національною бібліотекою України для дітей Київської, як до нас приїжджали колеги. Нашими гостями були як директор, так і працівники видавництва «Веселка». Це єдине державне видавництво для дітей України. Вони були в наших гостях. І на сцені міського палацу творчості учнів за допомогою їх колективів, з участю членів нашої бібліотеки, членів театру, у нас працює в бібліотеці театр «Сюрприз», ми таке велике свято проводили. Вже декілька років така традиція також склалася, і я сподіваюся, в цьому році ми її продовжимо. Ми відкриваємо такі літні читання. Це містечко Казка нашому, на відкритій площадці, це можуть бути різні заходи. Це були і квести, це були театралізовані вистави, працівники бібліотеки, читачі активні, також проводимо з року в рік. Крім того, ми обласна бібліотека, тому ми намагаємося працювати і для читачів дітей в області, не тільки міста Миколаєва, а в різних районах. Так ми той же тиждень дитячого читання, літнє читання відкриваємо кожного року в одному з районів. В наступному поточному 2016 року ми плануємо поїхати в Очаков, в Березнігувати і на сцені їх будинку культури відкривати тиждень дитячого читання. Давайте поговоримо про заходи, які вже відбулись у бібліотеці. Читачі, які уважно стежать за діяльністю бібліотеки, можуть
підтвердити, що заходів дійсно було багато. Зокрема, не так давно відбулась презентація книги Євгенії Бардіної, так, моєї колеги, про що особливо приємно поговорити. І саме про цю презентацію хотілося б поговорити більш детально. Так, це дуже подія така велика для нашого міста, тому що саме книжка для підлітків – це є така подія, що такої давно не було. І ми, коли дізналися про цю подію, запросили Женю до нас до бібліотеку на презентацію. Вона погодилась, вона дуже небайдужа людина. І що було цікавого, що ми цю презентацію провели в такому форматі, як пригода. Таємнича пригода, тому як і в книжці, там записка була, то і у нас також була записка, ми залучили до заходу. Книжечка дуже цікава. Угу. Наші глядачі вже мали змогу навіть роздивитись її. Так. Ось зараз в кадрі. Зверніть увагу, будь ласка. Також на презентації була і автор, і також художник-ілюстратор Світлана Чебана. Угу. Цікава була захід, цікава зустріч. Діткам сподобалось. Головне, я хотіла почути про реакцію відвідувачів, тому що в тому, що книга цікава, це беззаперечно. Але хотілося б знати, як діти, власне, аудиторія, на яку розрахована ця книга, відгукнулися? Чи зрозуміли вони той посил, який дала їм автор? Дуже вони відгукнулися. Були такі питання цікаві під час зустрічі. Вони запитували, а що вас наштовхнуло це писати книжку? А де ви взяли ту інформацію? А звідки ви дізналися про те, що там вони, про ці скарби? Скільки писали книжку? Дуже така, і після презентації дуже багато дітей прийшло, навіть у нас 6 примірників на абонементі, не вистачало, у нас черга і за цією книжечкою. Угу. Бо книжка дуже цікава у такому форматі, як вона написана. Хоча тираж був невеликий, вона є на абонементі, її можна все ж таки взяти і прочитати. І хочу сказати, такий у нас ми підготували сюрприз для першого, хто прийде після передачі до бібліотеки і візьме книжечку, ми ось такий подаруночок. Це така закладинка для книжечки. Угу. Навіть закладки у вас сучасні. Так, да, такі. На щастя. Ще про заходи і про способи поширення інформації. Сьогодні більшість батьків хотіли б мати можливість отримати інформацію, а так само і більшість старших ваших читачів так само хотіли б мати можливість отримати інформацію, не виходячи з дому, тобто через інтернет. Чи спілкуєтесь ви зі своїми читачами або батьками ваших читачів віртуально? Так, звичайно, є в нашій бібліотеці свій сайт, він дуже активний, він цікавий. Ми судимо процес того, що в рейтингу сайтів, бібліотечних сайтів по всій Україні, серед всіх українських бібліотек ми займаємо 32 місце, а серед обласних та міських бібліотек для дітей ми займаємо фактично друге місце після Національної бібліотеки України для дітей. І серед регіональних виходить перше? Да, так, серед регіональних виходить наш сайт на першому місці. Ми бачимо кількість відвідувань сайту, що дуже цікаво. Чуємо відгуки, що наші читачі, і не тільки читачі, а дійсно віртуальні користувачі бібліотеки, більше 100 тисяч в рік відвідують наш сайт для дитячої бібліотеки. Це дуже непоганий показник. А стосовно книги, все ж таки хочу повернутися Бардіна, я хочу сказати, що практично це єдина книга, написана для підлітків, я маю на увазі місцевих серед авторів, сучасних, серед сучасних місцевих авторів, Крайзнавчих. Так, краєзнавчих. Дуже багато цікавих книг виходить в нашій області, але більшість вони для більш маленьких читачів. І якщо ми говоримо про заходи, які ми використовуємо, то ми дуже практикуємо зустріч з нашими письменниками, миколаївськими письменниками. Вони часті наші гості, це Людмила Яківна Чижова, Віра Іванівна Морощак, Щедрова і багато-багато авторів. І така традиція є, ми кожного року під час тижня українських місцевих видавниць, які проходять в місті Миколаєві, у нас є День дитячої книги, ми проводимо таку зустріч з цими авторами, які написали книги
книги для дітей за минулий рік кожного року. І накануні під час цієї зустрічі ми зустрічалися з Квашою Олексієм, який, на жаль, загинув, але він написав дуже цікаву книжечку для дітей. Я сподіваюся, вона буде переведена, буде в всіх бібліотеках нашої області. Так що саме зустрічі з письменниками місцевими і не тільки місцевими дуже цікаві нашим читачам. Анонси цих зустрічей є на сайті, наприклад? Люди, які зараз нас дивляться і зацікавляться, зможуть дізнатися? Ми завжди намагаємося виставляти анонси всіх заходів, а ще нам дуже цікаво зустрічатися з авторами інших областей. Не завжди є така можливість, хоч за минулого року була така можливість. Миколаїв приїжджав і Рудківський, і Дерманський, і Галина Малик. Вони всі були гостями нашої бібліотеки. Анатолій Леонтійович Качан дуже частий гость нашої бібліотеки, тому що він миколаївець. Але коли немає змоги в очі зустрічатися з авторами, ми використовуємо скайп-технології. Це то використання інтернет-технології. І вже в цьому році, в 15-му році, дві останні зустрічі для маленьких читачів були з Глиною Малик. Вона проживає в Ужгороді, дуже цікаві книжки пише для молодшого та середнього шкільного віку. І з Зіркою Мінзатюк. Також це зовсім останні зустрічі. Діти готуються, і автори готуються. І такі зустрічі для нас дуже цікаві. І можливості скайпу, з інтернет-технології нам надають такі можливості. Взагалі, от можливість виходу у віртуальний простір, вона розширює коло спілкування читачів, і не тільки читачів, і між собою, і взагалі взаємодії. Як ви вирішуєте оцю проблему розповсюдження інформації, застосовуючи інтернет-технології? Ну, це також соціальні мережі, бо зараз наша аудиторія, наша молодь, діти, вони всі у соціальних мережах, тому навіть анонси ми все викладаємо у соціальних мережах, у ВКонтакті, в Фейсбуці. І, до речі, про книжку Євгенії Бардіни ми створили таку групу, яка так і називається, тому всі, хто читали, майбутні читачі книжки, то залучайтесь до групи ВКонтакті, шукайте. І анонсуємо багато заходів, розповідаємо про те, що ми отримуємо, які книжки, що проводимо. Все це також є у соціальних мережах, це у всіх мережах, які є у нас на просторі інтернету. Крім сайту, ми ще маємо два блоги бібліотечні, де читачі мають можливість спілкуватися з нами, ми з читачами. Це, по-перше, бібліомаячок, де ми розповідаємо про найцікавіше, в тому числі і заході. І діти, і читачі, і не тільки читачі можуть відгукуватись на наші якісь пости, таке інше. І є ще один у нас бібліотечна гавань, блог, який ми створили для наших бібліотекарів, які працюють в області з дітьми. Тобто, ну, в області існують 34 спеціалізовані бібліотеки для дітей. Це і наша бібліотека, це централізована бібліотечна система. Це постійна взаємодія фахівців між собою. І в кожному районі є спеціалізована бібліотека для дітей на сьогоднішній день. В районах і в містах Вознесенськ, Первомайськ, Южноукраїнськ. І ми також намагаємося пропагувати і їх діяльність, і того створили цей блог, і вони розповідають про свою діяльність, так, щоб всі читачі, користувачі бібліотек знали, чим займаються бібліотеки для дітей. Сьогодні для того, щоб прищепити любов до читання, до цієї діяльності приєднуються в тому числі люди від шоу-бізнесу. Зокрема, ми знаємо про програму, коли відомі актори, співаки, телеведучі читають книжки дітям з екрану. Це прекрасна практика, як на мене. Такі читання телевізійні, і в той же час діти бачать, що це паперова книжка в руках у відомої людини. У вас є досвід взаємодії із зірками шоу-бізнесу? Так. Саме в цьому році у нас така фішка нашого року була, ми звернулися через соціальні мережі до всіх активних і небайдужих наших зірок. І багато хто відреагував. Хоча здавалося б, так? Відома людина, ми не вірили. Пишеш їй в соціальні мережі, а вона відгукується. Ми не вірили, але ми мріяли про це. І це дало результат. Це який саме? Андрій Діджула, це Єгор Крутоголов, це Анна Свірідова, це Ігор Павлик, Віктор Павлик, так, це Константин Грубич.
ще дуже багато. Це знакові такі багато, постаті, да, в сучасному шоу-бізнесі. І потім треба, усвідомили ми те, що треба, те, що ти мрієш, робиш, робити. Uh-huh. Не думати, буде чи не буде. Тому і чому ми це вирішили так зробити? Бо це як приклад, що зірка, вона досягла ось таких висот. Uh-huh. Тому читайте і ви, uh-huh, бо книжка того варта, треба читати, щоб... Да. Ви знаєте, зараз наші глядачі, можливо, дивляться цей ефір і навіть не вірять, що дійсно телеведучі, співаки, актори відгукнулися. Але я хочу запропонувати вам, шановні глядачі, зараз невеличкий фрагмент відео, щоб і ви почули про любов до книги від представників українського шоу-бізу. Привіт, я Андрій Джаджула. Я хочу привітати всіх працівників Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Віктора Лягіна і всіх читачів цієї бібліотеки. І особливо побажати читачам гарних авторів, гарного зору, справжнього бажання багато читати і накачати в першу чергу свій мозок, бути справжніми качками у цьому сенсі. І я як людина, яка постійно працює у сфері телебачення, радіомовлення, працюю на сцені, знімаюся в кіно. І для мене мова, слово, знання багатьох слів майже обов'язково. І це той тягар, який не важкий, завжди допомагає в моїй праці. Будьте щасливими, більше навчайтеся і свого не цурайтеся. Гарного настрою! Що ж, порадо нас зараз Андрій Джаджула своїм таким зверненням. Ви яким чином донесли до читачів цю інформацію? Я хочу сказати, що ми перше цю інформацію донесли під час відкриття тижня дитячого читання. Ми використали всі ці записи, всіх прослухали всіх людей, які привітали наших читачів, читачів всієї України під час тижня дитячого читання. Крім того, нас привітали читачі з різних куточків України, з різних міст України, з Львова, з Запоріжжя, з Херсону. Тобто читачі різних регіонів привітали читачів нашої бібліотеки, і Миколаєва, Миколаївщини взагалі. Це було дуже цікаво, такий досвід був перший, але він, бачите, дуже такий. Це відео є на сайті цікавий. Бібліотеки, там можна подивитися повне всіх наших зірок, які привітали нас, наших читачів Миколаївщини. Тобто, головне, це все ці зірки вони читають і будуть прикладом для наших читачів. Щас, будемо на це сподіватися. Так. Ще коли ми говоримо про заходи, про можливість спілкування, хочу поставити таке питання трохи болюче. Сьогодні певна категорія наших громадян стали вимушеними переселенцями всередині країни. І хтось із них не має реєстрації у Миколаєві досі, хтось із них, можливо, ще не здобув статусу, але при цьому там є діти, які хочуть читати. І зрозуміло, що коли люди виїжджали, вони не мали змоги в першу чергу брати з собою всю свою домашню бібліотеку. Ви якимось чином працюєте із переселенцями, навіть якщо якимось юридичним чином вони не можуть прийти і, як зазвичай, зареєструватися в бібліотеці? Ми записуємо. Я хочу сказати, що бібліотека – це таке відкрите пространство. Ми, звичайно, ми запрошуємо всіх. Всіх, хто бажає читати, всіх дітей, і дорослих, і батьків. І до нас приходять і беруть участь ці діти з батьками приходять, беруть участь в різних заходах. Один з останніх – це були новорічні свята. Святий Миколай, так. Навіть перед Новим Ріком Святий Миколай, де було, Аня трошки розкаже, були багато дітей, переселенців. Крім того, у нас по п'ятницям працює такий сімейний клуб «Золотий ключик», ми його назвали. Там приходять дітки, маленькі дітки, з батьками, з бабусями, з мамами. І там також є саме діти, переселенці, які приходять з бабусями. І от остання зустріч була, і одна з бабусь так подивилась на наші книжки, цікаві, гарні, сказала, нас так багато залишилось вдома цікавих книжок. А ми любимо їх читати. Ми з таким задоволенням знайшли цікаві книжки у вас і приходимо до вас, читаємо. Тобто ми якось було дуже так...
це можливість про це почути. До цього трохи відпочити так, і принести свій бік. З великим задоволенням. І дитина, і бабуся навіть, вона і для себе знаходить дитячі книжки, не тільки дитячі. До речі, знаєте, до діяльності так. Цього клубу сімейного ми обов'язково ще повернемось в ході нашої бесіди. А зараз пані Ганно більш детально саме про роботу з переселенцями. До речі, ось про книжки, які залишились там. У нас 1 червня ми робили свято для дітей-переселенців. Це була і арт-сушка, де роботи дітей, творчі, це малюнки. Ми робили на вулиці, це були ігри, і чіпляли їхні роботи. Була можливість проголосувати, який малюнок був найкращий. І коли ми це робили, свято для дітей, ми робили для них, і відбулося свято ще й для бібліотеки, для читачів. Приїжджала повз машина, то були волонтери, вони побачили наше свято. І привезли книжки з зони АТО. Ті книжки, що залишились там. Uh-huh. І ось так виявляється. Тобто сьогодні у фондах бібліотеки зберігаються ще й книжки, вивезені зі сходу. Ви передали. Да, у нас книжки є, а у селах там нема таких книжок. Тому, але ми, це теж скарб, і його треба зберегти. Ми деякі відремонтували, тому що там вони були з тих, трошки не всі були різними. І передали тим районам, де ці книжки будуть дуже потрібні. Також у нас в цьому році працює такий проєкт «Долоньки», де ми запрошуємо діток-переселенців і також діток зони бійців АТО. Психологічна така підтримка їхня. У нас на базі нашої бібліотеки працюють 2 волонтери, психологи. І займаються такі дитячі групи, де різними методами психологічними, це і арт-терапія, казкотерапія, допомагають людям вилікуватись саме в цій грі чи в чимось ще. І так, допомога книгою, бібліотерапія. Все це ми робимо для діток переселенців. Це багато. І для дітей бійців АТО так само. Так, також розширилася у нас ця аудиторія, бо ця категорія теж надзвичайно потребує підтримки. Ми не маємо права просто забувати про них. Так. І пані Тетяна, про золотий ключик. Я хотіла б зараз, щоб наші глядачі якомога більше дізналися, хто може приєднатись до цього клубу, з якою метою він проводиться, і що там за заходи? Там багато різноманітних заходів, в першу чергу для дітей, в тому числі для дорослих. Ми не так давно розпочали роботу цього клубу, але я бачу, що він кожного року все цікавіше працює. З якого віку діти можуть приєднатися? Там діти маленькі, діти дошкільнята, перший клас, таким чином. Це саме клуб, це не якийсь навчальні курси. Це клуб для спілкування, чи він якийсь тематичний? Спілкування. Там діти разом з батьками і малюють, і вірші читають, і грають. І у нас є ляльковий театр в бібліотеці, і для них готуються вистави лялькового театру невеличкі. І вони беруть участь в цих виставах. Тобто там цілий комплекс заходів, який дозволяє дітям в бібліотеці відпочити, чомусь навчитись, вибрати цікаві книжки. І ми сподіваємося, що цей клуб буде все більше і більш активніше працювати, тому що він саме цікавий і для дітей, і для батьків в тому числі. Тобто будь-хто із ваших читачів може туди будь-хто із наших читачів, і не тільки читачів. А у котрій годині це відбувається? Це буває по п'ятницям. Ми вивішуємо анонс на сайті. Угу. Не кожну, поки що не кожну п'ятницю, тому ми будемо вивішувати анонс цього клубу. Але бачу, такі є запити на роботу цього клубу, можливо, не буде частіше працювати. Тобто сьогодні бібліотека – це такий заклад для організованого дозвілля, можна сказати. Так. Крім того, що ми надаємо інформаційну підтримку тим, хто навчається і бажає ще добре навчатися, тобто освітнього процесу, ще такий, що центр дозвілля, можна сказати, це точно. Крім цього, у нас є такий гурток, який ми назвали «Хобіти». Хобітами ми їх називаємо. Це також діти молодші і середній шкільний вік. Це дітки, які навчаються рукоділлю, якомусь мистецтву. Але проводять ці заняття саме бібліотекарі, тобто азам різного, різні види мистецтва. У нас дуже в відділі мистецтв працюють такі активні і працюють дівчата, бібліотекарі. І ці діти багато чого з допомогою книги навчаються і працюють. А якщо в кого вже такий виявився інтерес до більш детального, більш глибокого вивчення там рукоділі, наприклад, там тож орігамі, таке інше, то вони мають можливості йти в міський, в обласний палац творчості учнів, тим більше ми співпрацюємо з гуртками, які там працюють. І кожної середи, у цей кружок, це вже точно, кожної середи без ніяких
Анонсів, да, і вони вже так в бібліотеці себе почувають, і також приходять з батьками, і батьки, і бабушки, ну це ж дітки, і кожної середи, і вони вже почуваються в бібліотеці хазяєвами, як дома, вони і святкували і Миколая, і Новий рік, і Різдво, і колядували, Різдво було, колядували в бібліотеці, дуже цікаві дітки, і, а на День бібліотек, які відбуваються щорічно 10 вересня, вони проводили такі дублер-шоу, і вони проводили для нас, для бібліотеки, для батьків майстер-класи, і навчали нас тому рукоділлю. І крім того, ми проводили на День бібліотек такий був дуже цікавий захід, називали дублер-шоу, тобто і за кафедрою, і на місці директора працювали наші активні читачі, і відчували себе бібліотекарями, ці директорами діти, які бібліотеки. Так багато часу проводять в бібліотеці, вже так, точно так. Любов до книги не втратять. У нас залишається буквально одна хвилина до завершення ефіру. Маєте змогу просто запросити тих наших глядачів, хто досі не записався до бібліотеки. Я хочу всіх поздравити з новорічними святами, різдвяними святами, привітати і запросити всіх, всіх-всіх, хто є читачами нашої бібліотеки, хто ще не став читачами нашої бібліотеки, приходьте до нас, я впевнена, ви багато цікавого знайдете. І серед книжок, яких дуже багато цікавих в нашій бібліотеці, і просто провести свій час в дозвіллі, якісь інших заходах, також вам буде дуже цікаво. І батькам, і маленьким дітям, і більш дорослим дітям. Ми дуже-дуже вам раді, ми любимо своїх читачів і запрошуємо вас до нас. Пані Ганно, так, ми проводимо дуже багато цікавих ігор, це квест-ігри. У нас дуже весело, у нас цікаво, у нас багато безліч, море, океан, книжок, тому приходьте, будемо дуже вам раді. Є чим зайнятися, от на хобі йти, приходьте, такий є гурток, як сказали, ми дуже-дуже раді вам. Кожному читачу. Дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, за змістовну бесіду, і сподіваюся, що вона стане у нагоді нашим глядачам, а після цієї програми сподіваюся, що і кількість читачів у бібліотеці зросте. Дякую і вам, шановні глядачі, за те, що сьогодні ви приєднались до нашої програми «Розмова на тему». Залишайтесь і далі з телеканалом «Миколаїв», щоб знати більше. Ми працюємо з вами і для вас. На все добре.